Серед усіх цікавинок матчу аж надто виділялася одна. Як орендовані карпатами у Дніпра Федорчук, Пашаєв, Гладкий та Бартулович битимуться на полі і чи мають вони шанс повернутися до Дніпропетровська? Та не треба мене спрашувати, пусть там рішають, вони... Мені головне грати, все. Для нас орендованих це не перша гра така проти Дніпра. У нас вже багато ігор, і ми на цьому вже акцент не робимо. Я не сказав би, що іменно на Дніпр всі там колосально насрались. Ми настраємося на кожен матч, Дніпр це не виключення. Хуан де Рамос не приховує. Він не стежить за орендованими футболістами, тому навряд чи на них розраховує. Показовий момент у їхніх стосунках з іспанським тренером трапився перед матчем. Карпати вийшли випробувати газон, де якраз перебували представники тренерського штабу Дніпра. Утім, жоден гравець так і не привітався з Рамосом. Та ні, ми не знайомі. Никогда не общались так один в один. Я через оренду попав в національну команду, і, скажімо так, це шанс грати і шанс заявити про себе. Так що, я думаю, ті гравці, які оренди, що в них поставили хрест. Орендовані у Дніпра карпатівці грають у свою силу. Більшу частину матчу їм доводиться оборонятися. У купі з бойовим налаштуванням це дає жовті картки Пашаєва та Бартуловича. Хорват ще й устиг з'ясувати стосунки із Федецьким. Але на футбольному полі гості домінують і забивають курйозний гол. Ігор Пластун невдало вибиває м'яч, і Бруно Гама забиває свій перший гол за Дніпро. Другий гол Бруно Гами із розряду 1 на мільйон. Результат його чергової зустрічі з Пластуном. Захисник встиг першим, але вибиваючи м'яч, влучив португальцю у ногу таким чином, що залишалося тільки плюватися і нарікати на долю. Відстань, траєкторія та сила рикошету були ідеальними. За свою кар'єру я вже кілька разів робив дублі. Головне, що ці м'ячі допомогли нам перемогти. Так що я задоволений. Наприкінці першого тайму карпати створюють два моменти. Спершу Васін легко втік від Влада, прострілив, але ніхто із партнерів не замкнув. У другому випадку після стандарту знову в епіцентрі уваги Васін. Цього разу півзахисник завадив м'ячу полетіти в рамку воріт. У другому таймі ротаційний склад Дніпра продовжує грати як супербойовий. 5 нових порівняно з останнім матчем гравців стартового складу без Ротаня та Коноплянки із дебютантом чемпіонату Владом продовжують успішно захищатися і атакувати. На 57-й хвилині замість Зозулі виходить Джуліано. Востаннє бразилець з'являвся на полі 2 місяці тому. Щоб не сумувати на лаві запасних, Зозуля вирушив до свого фан-сектору. Ось такий у Дніпропетровську зв'язок між ультрас та гравцями. Із сектору Зозуля побачив, як захисники «Карпат» допомагали його команді створювати моменти. Ось так Балажець махнув повз м'яча, дозволивши Селезньову вийти на побачення з Ющенковим. Молодий голкіпер врятував. Але через кілька секунд «Карпати» знову помиляються. Один із найнижчих гравців матчу, Матеус, навіть не підстрибуючи, забиває головою із воротарського майданчика. Ну, мене більше безпокоїть третій м'яч, коли команда суперника вже розіграла угловою, а у нас 3 чоловіка ще повернуті спиною к угловому флажку. От це мене більше безпокоїть, тому що ігрова дисципліна не повинна нарушатися ні при якому счеті. За кілька хвилин забив і Євген Селезньов. Чудовий удар зі швидкістю 84 км на годину під поперечину. Таким вийшов 8-й гол нападника у чемпіонаті. Паралелі всю ігру з першої до останньої хвилини вся команда. Вратаря до останнього нападаючого. Всі просто ужасно зіграли. До фінального свистка Дніпро мав більше шансів збільшити рахунок, ніж «Карпати» скоротити. Потягуючи сигару у віп-ложі, за розгромом сумно стежив Петро Димінський. Селезньов заспокоював Гладкого, Коноплянка веселив Льопу. Олександр Севидов відверто поділився враженнями від гри орендованих в Дніпрі футболістів. Сьогоднішня гра дала понять. Я надеюсь, что они сделают правильный вывод. Дала понять нашим игрокам, арендованным, почему они в аренде, а не в синих футболках Днепропетровского Днепра. Вот, наверное, в этом разница. Нам немножко так дали по ушам, чтобы опустили немножко на землю, а то вдруг все начали почему-то думать, что мы уже готовы цепляться за еврокубковое место. Да нет, ребят, не готовы. Еще 4 місця назад вообще команды не было. У дніпрян своя біда. Слова Рамоса про те, що Дніпру в Україні ніколи не стати чемпіоном, не надто здивували. Ні громадськість, ні футболістів. Він в команду вірить і бачить, що якщо ми так будемо продовжувати, то зрозуміло, що ми можемо зайняти. Но всі прекрасно розуміють, що є потусторонні якісь моменти. Просто він не перший рік в команді в Україні і розуміє, що може помішати. Що іменно, я не буду зараз нічого говорити. Тому
все прекрасно розуміють. Після матчу Віталій Мандзюк, Бруно Гамма та клубний перекладач Максим Афанасьєв довго роздавали інтерв'ю та автографи. Відтак автобус вирушив до аеропорту без них. Ось такий суворий тренер Рамос навіть авторів дублю може відправити додому пішки.